У фотосесії бере участь сім'я малюжинків. Чоловік, дружина та троє доньок. Наталка – 11 років, Аліна – 7 років, Аня – 1 рік. Фотосесія у родини вперше. Да, підбирали наряди, дівчаткам брали на прокат, вони захотіли бути принцесами. Так, підбирали вбрання. Дівчатка брали на прокат, вони захотіли бути принцесами, щоб гарно. У тата з мамою були наряди, робили заздалегідь зачіски з вечора. Вчора крутилися, все таке, готувалися, дуже чекали. Аліна Малюженко – середня донька в родині. Розповідає, як обирала сукню для фотосесії. Ми одне плаття приміряли, воно нам сподобалось. А потім я побачила друге і приміряла, і мені більше сподобалось то. Поэтому я вибрала це плаття. Участь у фотосесії взяла сім'я Багінських – чоловік, дружина та двоє доньок. Доньці старші 20 років, а молодші 6 років. У Марійки інвалідність, в неї вроджений порок серця. Я сиджу з нею вдома, так як до дитсадку вона не ходить, тільки до центру. Тому тільки півдня в неї зайнято. Жінка розповідає, як готувалася до фотосесії. Сутра проснулись. Зранку прокинулися, тато був на роботі. Тато з роботи, йому не потрібно, як дівчаткам, чепуритися. А ми, звичайно, з доньками витратили час. Декілька годин витратили, щоб причесати дівчаток, накрутити. Ідея зробити новорічну фотосесію для сімей, в яких виховують дітей з інвалідністю, виникла у фотографа Вікторії Бюлоусової. Я на Фейсбуці побачила пост про те, що дітки писали листи. Щороку є така акція, Валентина допомагає з подаруночками. І було дуже багато чуттєвих листів. І одна дівчинка написала, що дуже хочу фотосесію. Це єдиний лист був, де саме таке побажання. І я думаю, боже, чому ж я не здалася раніше? Бо хотілося допомогти з подарунками, якимись матеріальними. Потім, у мене ж є руки, у мене ж є досвід, чому не зробити? Валентина Ткаченко говорить, фотопроєкт розрахований на 2 дні. Участь візьмуть 12 сімей з Миколаєва та області. На фотосесію кожної з сімей заплановано витратити 30-40 хвилин. Буквально за 2 дні, так би мовити, народився у нас цей проєкт. Я вже вибірково робила зі своїх підопічних, які в нас є. І зробила ставку на те, що це повинна бути та сім'я, яка собі дійсно не зможе дозволити витратити зайві гроші на таку послугу. Хоча вони дуже-дуже про неї мріяли. Ще один день фотосесії заплановано на 29 листопада. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.